Емілія прийшла до нас на плановий огляд в 3 місяці. Олена Скалицька народилася у місті Єнакієві на Донеччині. Каже, закінчила школу золотою медаллю. У 2004 році поступила в Харківський медичний університет. Після закінчення працювала в Балаклеї Харківської області. Год я проработала обычным семейным доктором, потом стала старшим терапевтом города Балаклеї, Балаклейского района. Я ребенок в 4-м поколении врачей. У нас в семье нет никаких других специальностей, кроме врачей. Папа у меня психиатр. Мама у меня семейный доктор, терапевт. У меня есть брат, который работает семейным врачом. У меня есть невестка, кстати, из Винницы, тоже семейным врачом работает. З 25 років і до повномасштабного вторгнення, каже лікарка, працювала завідуючою амбулаторії сімейної практики і медицини у Балаклеї. 24-го началась война, 24 февраля рішався вопрос, куди виїжджати, що робити, як організовуватися. Мы поехали в село Петровское, все к своей маме. Мы дождались, пока эти орки не зашли в Балаклею, а потом не пришли в село Петровское. И начался кошмарный ужас. За словами Олени Скалицької, с 3 дітьми 3 доби сидели у підвалі. Сидели без света в погребе, и было, у меня было 3 маленьких детей. Один у меня в люльке был, надо же было кормить, мы из погреба просто не выходили. Постоянно то одного убьют, то второго убьют, прибегают импульсивная. Эмоциональная. И я говорю, надо что-то делать. И мы за 5 минут, брат говорит, все. И быстро сели в машину и поехали. Аби потрапити на підконтрольну Україні територію, перетнули 5 блокпостів росіян, розповідає жінка. Всі, звісно, перевіряли машини, перевіряли взривчатки. Ну, повністю. Ну, у нас в багажнику був код і речі. На той момент старшому дитину було 7 років, середньому дитину було 3 роки, і малышу було ще не було року. Олена Скалицька каже, їхали в нікуди, поближче до західного кордону. Мені було все одно, я знала, що я врач, я буду працювати в селі, в районному центрі, в районному центрі. Ми їхали, їхали, квартир нігде не було. Постійно висвічувались квартири по 45 тисяч, треба заплатити за перший, другий місяць і ріелтору 20-ку, і це ще не факт, що це була квартира, це все були аферисти на цих сайтах. Зупинилася у Хмельницькому. Розповідає, тут вдалося зняти квартиру. Спочатку влаштувалася сімейною лікаркою в Грузевицю, згодом у приватну лікарню. Я пішла набирати декларації, знайшла собі медсестру. Ізначально були клієнти-переселенці. Тобто переселенці узнали, що Скалицька сюди приїхала. У мене тут навіть десь 6 або 7 сімей исключительно из Балаклеї, то есть которые меня знают. И Харьков, Краматорск, Славянск, все переселенцы. А сейчас у меня есть и місцеві. За словами Олени Скалицької, сімейною лікаркою планує працювати у Хмельницькому до закінчення війни. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.